Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Камерунський бугай Френсіс Нгану. Поділився думками стосовно циганського цикуняки Тайсона Фури напередодні їх двобою. Пряма мова. Прямо зараз Ф'юрі, мабуть, є найкращим супертяжем у світі, якщо хтось інший не доведе протилежне. У людей є підстави списувати мене з рахунків. Це мій перший боксерський поєдинок, але люди завжди списують мене. Я завжди аутсайдер. Нагадаємо, що роздача циганських піздов для Нгану призначена на 28 жовтня. Британський екс-чемп Девід Хей прийняв пігулки та згадав минуле. Хей розповів, хто з колишніх суперників найбільше потріпав його за коси у ринзі. Ось що сказав Девід. Або Володимир Кличко, або Валуєв. Хтось із цих двох. Я б хотів, щоб вони билися один з одним. Хотів би подивитись, як Володимир впорався б з кимось, хто набагато більший за нього. Мені здається, що він завжди мав фізичну перевагу над людьми. Це суміш двох найскладніших боїв. У них була серйозна фізична перевага наді мною. Проти Миколи Валуєва я зміг реалізувати свій план значно краще. Нагадаємо, що у 2009 році Девід Хей переміг за очками оркську антропоморфну картоплину на прізвище Валуєв, а у 2011-му британець був відгепаний молодшим Кличко. Голова ТОП-РАНК Бобі Арум оцінив шанси українського поета та футболіста Олександра Усика в бою проти Тайсона Фури. Пряма мова. Чи даю шанси Усику? Так, він же українець. Ніколи не недооцінюйте їх. Вони ще ті сучі діти. Хто б міг подумати, що вони битимуть росіян? У них така невелика країна порівняно з Росією. І подивіться, що відбувається. Дякуємо містеру Арому за підтримку. Як то кажуть, скажи паляниця, і я скажу, хто ти. Тоні Беллю вважає, що організація бою між Антохою Джошуа та Деонтеєм Костюмом Вайлдером – це справа часу. Ось що сказав Беллю. Я впевнений, що бій Джошуа з Ф'юрі відбудеться. Ми побачимо всі ці поєдинки, тому що в цій дурній грі все вирішують гроші, усе диктує бабло. Ми думали, що бій Ф'юрі з Усиком ніколи не відбудеться, але правильні люди запропонували потрібну суму. Вгадаєте, що сталося? Вони підписали контракт. Нагадаємо, що більша частина гонорару Ф'юрі піде на пересадку йому яєць. Скоріш за все, для бою Джошуа Уайлдер знадобиться менше грошей, адже хлопці ніби мають свої натуральні, власно вирощені тестикули. Бойовий блогер Джейк Пол може провести реванш з зіркою ММА та амбасадором трав'яних інгаляцій Нейтом Діазом. Як стало відомо, ММА промоушен ПФЛ запропонували хлопцям організувати їх рематч за правилами змішаних бойових мистецтв. Повідомляється, що Джейк Пол вже прийняв цю пропозицію – хід за Нейтом. Нагадаємо, що в серпні відбувся боксерський фрік-бій між Полом та Діазом. Перемогу за очками та декілька сотень тисяч нових підписників отримав Джейк Пол. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!